Сьогодні у Львові посилили контроль через повідомлення про ймовірні теракти. Додам, що телеграм-канал, який якраз і поширював інформацію про теракти, вже заблоковано. На момент блокування онлайн-ресурс налічував понад 2500 користувачів. Як минув цей день у навчальних закладах нашого міста, точно знає головний освітянин Львова Андрій Закалюк. Він з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаю і дякую, що ви до нас долучилися, бо думаю, що день у вас сьогодні був точно активним. Доброго вечора. Отож, розкажіть нам, так скажемо, з перших уст, як минув сьогодні навчальний день у львівських школярів? Станом на сьогодні, на теперішню годину, все спокійно. Кожен навчальний заклад працював у звичному режимі. Відбувалися уроки, вчителі їх проводили. Тому якихось надзвичайних ситуацій, які сьогодні могли трапитися в школах чи садочках міста, не було. Які заходи було вжито нашим містом задля безпеки наших школярів? Найперше треба було сказати, що заходи ще були вжиті вчора, оскільки тільки коли ми побачили, що шириться телеграм-каналами ця інформація, ми зразу ж зконтактували з нашими директорами шкіл. Перше, що було зроблено, звичайно, що це працівниками шкіл було, вони обійшли усі приміщення школи і для того, щоб виявити, чи є якісь незрозумілі предмети на території навчального закладу чи на території школи. Друга річ, це звичайно, що від імені міста ми звернулися до Служби безпеки України, до Національної поліції, для того, щоб вони допомогли нам. В першу чергу там було повідомлення з переліком окремих шкіл, де це буде відбуватися, і вони ще вчора ввечері об'їхали з вибухотехніками усі ці заклади і провірили їх. Третя річ, фактично, це сьогодні у кожній школі нашій були поліцейські, які допомагали працівникам школи з тим, щоб ніхто з посторонніх не міг потрапити в навчальний заклад. Тобто нині до школи заходили тільки діти, я так розумію, що батьків не пускали, діти проходили крізь рамку, ми можемо це питати? Мені важко сказати, тому що 128 шкіл, як воно було, я думаю, що там, де є маленькі дітки і мама заводила, то я думаю, що десь могла мама і зайти в школу, в тому якби немає чогось трагічного, тим паче, якщо ми знаємо, що це мама і дитина є і тому подібне. І все. Але загалом так, заходи безпеки були посилені, звичайно, що ми просили батьків все ж таки врахувати ці моменти і просто дітей підводити під школу, тобто чи під двері, чи на перший поверх, а далі дитина вже сама. Пане Андрію, ви сказали, що напередодні були оглянуті багато навчальних закладів Львова. Чи було знайдено якісь підозрілі предмети? Дивіться, звичайно, що коли ми маємо таку інформацію, то ми можемо уважно і підозріло до будь-чого ставитися. Тому навіть буває таке, що ми бачимо такий випадок, що десь на території школи був якийсь хтось з сусідів, де є територія відкрита, біля смітників залишив принтер старий, і це теж дехто розцінив як незрозумілий предмет і викликали поліцію. Тому, але інших якихось речей, які би були серйозні і до яких би було якась справді питання, мені невідомо. Ми на початку війни на кожного нашого сусіда підозріло дивилися, знаєте, щоб він десь там хтось щось. Тому тут діло таке, береженого Бог береже. Діти до школи сьогодні пішли, ймовірні повідомлення про теракти їх не налякали. Але чи не відбувалися уроки із запізненням через якраз ось ці оці перевірки? Як відбувався навчальний процес? Чи, можливо, були скорочені уроки? Ні, не маю я жодної інформації. Уроки всі відбувалися у звичному режимі. Я так розумію, що перевірялись тільки школи. Дитячі садки, університети не були перевірені, тобто там не було задіяних заходів безпеки. Ми з своєї сторони обов'язково звернули увагу дитячим садочкам, але вони тут швидше приділили власне увагу своїми силами, своїми працівниками. Тому там теж було посилення, але без участі такої вже детальної поліції, як у школах. Скажіть, будь ласка, а от з приватними школами, з приватними дитячими садками також була проведена бесіда?
Звичайно, вони інформовані в цих питаннях, тому безперечно. Тобто але всі... вони теж своєї сторони, якби, бо ми вчора звернулися якби до поліції, от, оскільки приватні школи якби не є зовсім в нашому підпорядкуванні, тобто ми їм теж рекомендували абсолютно звернутися в органи поліції. Ну і найважливіше питання – це реакція наших дітей, тому що діти, які приходять до школи і бачать поліцейського, розуміють, що щось там відбувається, їм потрібно було точно це пояснювати. Чи були якісь інформаційні бесіди із школярами, із самими батьками? Ну і найголовніше, як люди реагували? Чи реагували зрозуміло, чи, можливо, навпаки, не розуміли, що, в принципі, відбувається і для чого всі ці заходи безпеки? Ну, дивіться, наших дітей за 2,5 роки війни ми вже не здивуємо нічим. І тому, якби, те, що було сьогодні, це нічого нового насправді не відбулося. Тому що в нас були десятки замінувань шкіл усіх. У нас було дуже багато різноманітних ситуацій, тому тут якби чогось особливого не було. Друга річ, безперечно, ми просимо, що тут ключовим комунікатором, напевно, що є батьки, які правильно доносять інформацію з дітьми, які спілкуються з дітьми і пояснюють їм. І третє, звичайно, що в школі про це комунікують, говорять. Але знову ж таки, ми про це говоримо з позиції того, що все ж таки ведеться велика і серйозна інформаційна війна. От, і тому теж треба дуже здоровим глуздом до цього підходити, от, аналізувати і критично мислити в таких ситуаціях. Ну, а нам зі свого боку треба добре спрацювати, перевірити все і убезпечити наших дітей, аби вони навчалися у мирній країні. До слова додам, моя мама читала повідомлення про ймовірні теракти, дзвонить до мене і каже: «Уляна, у вас у Львові можливі повідомлення про теракти», на що я відповідаю: «Мама, я до школи вже не ходжу». Вона каже: «Ну добре, але все одно акуратно». Тобто все одно ми маємо себе берегти і пильнувати, і якщо якісь небезпечні предмети ми бачимо, обов'язково повідомляти у відповідні органи. Дякую, що ви доєдналися нашого ефіру. Дякую за цю розмову. Начальник управління освіти Львівської міської ради Андрій Закалюк був з нами у головному за день.